Очаківські рятувальники визволяли людей з негоди. Миколаївським ветеранам вручили ювілейні медалі. Добрий день, в ефірі новини на UA: Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. У Миколаєві за фактом жорстокого поводження з твариною поліція розпочала кримінальне провадження. Цими вихідними до Заводського відділу поліції надійшло повідомлення від мешканців будинку по вулиці Скорохкодова про те, що у дворі багатоповерхівки сусід з пістолету на очах у дітей вбив безпритульного кота. Такі дії караються арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Більше подробиць у вечірньому випуску новин від кореспондентів Валентини Гурової та Василя Філімона. У ніч проти неділі на території Миколаївської області внаслідок переміщення активного циклону були зливи та поривчастий вітер. У зв'язку з цим рятувальники допомагали водіям витягти їх автомобілі, які загрузли у багнюці на узбережжі лиману в Очаківському районі. Рятувальники 22-ї державно-пожежно-рятувальної частини дістались до вказаного місця поблизу у селі Березань, де знаходили 6 автомобілів з 18 людьми. Автівки через негоду не змогли виїхати з піщаної ділянки. На цих кадрах ви бачите, як рятувальники автомобілем ЗІЛ-131 та трактором місцевого фермера відбуксовують на проїжджу частину дороги машини з людьми. Протягом 2 діб на цілодобовому чергуванні перебував 181 рятувальник та 125 пожежно-рятувальних машин, у тому числі плавзасоби, насосні станції і засоби автономного енергозживлення. Прокуратурою розглядається справа відносно зловживання службовим становищем Олександром Березою. Приводом для позову стало нібито зловживання владою та агітація головою адміністрації Центрального району за одного з кандидатів на виборах до Верховної Ради. У Центральному районі Миколаєва напередодні парламентських виборів з'явились нові лавочки. На них надпис «Сан Санич» – ім'я одного з кандидатів депутати Верховної Ради по 129-му виборчому округу. Телефоном депутат Верховної Ради України 8-го скликання Олександр Жолобецький говорить. Городського бюджету не потрачено на ці лавочки ні одної копійки. З міського бюджету на ці лавочки не було виділено ні копійки. Це субвенція з держави на соціально-економічний розвиток. Тому на кожну лавочку є збір в оригіналі підписів людей, які хотіли саме в тому місці, саме таку лавочку. Люди просили те, що просили, ми зробили. Не знаю, мені здається, нормальні лавочки. Насправді, в нас ще є по тому велике замовлення, але, напевно, вже будемо інші ставити. Микола Єремчук – мешканець будинку, біля якого встановили лавку «Сан Санич». Чоловік каже, ніхто ніяких підписів не збирав, лавки не просив. Абсолютно мене ніколи в житті ніхто не питав. Поставили і поставили. Іду, дивлюсь біля під'їзду. Ну і Бог з ним, стоїть, хай стоїть. Я на них не сиджу. Член виконкому Миколаївської міської ради Володимир Тимошин говорить, голова Центрального району Олександр Береза, встановлюючи лавки в такому вигляді, порушив закон. Голова Центральної районної адміністрації Береза фактично є довіреною особою Жолобецького і напередодні виборів і після виборів фактично виконує його вказівки. Я думаю, що це неприпустимо, бо якщо і Жолобецький має якесь відношення до субвенцій, які надійшли до міста, ну це надійшли та надійшли, але виготовляти зазначені скамейки з написом «Сан Санич», думаю, що це неприпустимо. Директорка Департаменту фінансів Миколаївської міської ради Віра Святелик говорить, у затвердженому порядку використання грошей є поправки щодо придбаних за субвенції об'єктів. Усі наші депутати надають цільові кошти. Це цільові кошти на кожен об'єкт. У цьому році постанова номер 106, вона розподіляє визначений порядок для розподілу цієї субвенції. І у цій постанові у цьому році є такий пункт 6.1, яким написано, що так дійсно можлива ідентифікація у виді наклеїк чи інформаційних табличок на ті об'єкти, котрі були виділені з державного бюджету місцевим бюджетом. На сайті «Прозоро» вказано, на проспект Героїв України та провулок Парусний адміністрація Центрального району замовила 24 лавочки. По проспекту Центральному, вулиці Адміральській, Колодязні, Чкалова та Фалєєвській – ще 25 на суму 195 тисяч гривень. Послуги надає фірма, якій один рік – «Санцет Авто». Директор товариства з обмеженою відповідальністю Юрій Андрєєв на зв'язок не виходить. На сайті «Прозоро» вказано, оплата здійснена 11 червня і 4 липня. Голова адміністрації Центрального району Олександр Береза без інформаційного запиту ситуацію не коментує. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, Василь Філімон, Сергій Куроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Відповідь від Олександра Берези на наш запит має надійти сьогодні. Нагадаємо, Миколаївська місцева прокуратура номер 1 Миколаївської області відкрила справу відносно зловживання службовим становищем посадовця. Приводом для позову стало нібито зловживання владою та агітація Олександром Березою за одного з кандидатів на виборах до Верховної Ради. Про це йдеться у витязі з Єдиного реєстру досудових розслідувань. 6 ювілейних медалей 75 років визволенню Білорусі від німецько-фашистських загарбників вручили миколаївським ветеранам. Цю нагороду призначають тим, хто брав участь у бойових діях на території Республіки Білорусь під час Другої світової війни. Геннадію Захар'єву було 19 років, коли він здійснив свій останній 19-й бойовий виліт на нічному бомбардувальнику. Тоді чоловік отримав поранення, але вивів літак. За цей бій він отримав орден Червоної зірки. Пошкодили радіостанцію і невеликі пробоїни у фюзеляжі, крила. Взагалі літак був пошкоджений, так що можна було ще летіти. Командир екіпажу сказав: літак, бомбардувальник, не залишати. Будемо летіти стільки, скільки зможемо. І ми, значить, від цілі прилетіли на свій аеродром. Аеродром тоді базувався у місті Білосток, а бомбили ми тоді порт Хель. Геннадій Захар'єв виконував бойові завдання і в Білорусі, тож він один із тих, хто отримує медаль «75 років визволенню Білорусі від німецько-фашистських загарбників». Це дуже добре. Що значить, білоруси, наші брати по крові, по вірі, пам'ятають нас, захисників батьківщини, пам'ятають, хто їх визволяв. Це дуже приємно. Жадаємо вам, поважані ветерани, довгих років життя і бадьорості духу, здоров'я, добробиту і миру. Велике дякую, ветерани, і наш поклон вам до землі за те, що стояли рано, що світ від гора зберегли. Медалі вручали представники Миколаївського обласного товариства білорусів «Голос Радзіми». По всій Миколаївській області ми разом зі спілкою ветеранів зібрали списки, і в нас 20 людей. 18 людей з міста Миколаєва і 2 людини зі Снігурівського району. 2019 рік – це ювілейний рік для всієї Білорусі. І тому ми здійснили організаційну роботу разом з обласною спілкою ветеранів. Зібрали списки разом з посольством Республіки Білорусь, і ось ми отримали ці медалі. Після вручення нагород для ветеранів виконали народні білоруські пісні. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17-й. Бажаю вам гарного дня.